75% обязательного вещания на украинском языке на общегосударственных телеканалах. Такую квоту приняла Верховная Рада. Нардепы учли поправки депутата, главы Меджлиса Рифата Чубарова. Закон обеспечивает и развитие телевещания на крымско-татарском, как языке одного из коренных народов Украины. «269 за». Закон прийнято. Вітаю, колеги. Закон після підписання вступає в силу через 4 місяці. І впродовж року українські вироблені в Україні програми можуть зараховуватися до квоти української, навіть якщо вони російською мовою, для того, щоб телеканали могли перейти на українську мову. Але мова йде не про російський продукт, не про російські серіали, а тільки про те, що вироблено в Україні. Тобто фактично це 95-й квартал, там дизель-шоу, отакі програми, які вже записані. 16 марта в первом чтении народный депутат Рифат Чубаров закон не поддержал. Он призвал профильный комитет прописать нормы, которые бы не позволили сокращения доли крымско-татарского языка на телевидении. Народный депутат настаивал на том, чтобы языки коренных народов засчитывались как государственные. В этот раз Чубаров законопроект поддержал. Оскільки в цьому законі є окремо виписані норми, які стосуються мов корінних народів. І ці норми абсолютно нас влаштовують, оскільки ми і готували ці норми разом з членами комітету, зокрема пані Сюмар Вікторією, головою комітету. І як тільки цей закон буде ухвалений, це дає нові можливості для розвитку мовлення кримсько-татарською мовою в Україні поруч з державною українською мовою. По закону объем телевещания на государственном языке и языках коренных народов составит 75% эфира. Из них не меньше 30 должны быть на украинском. Ляля Азерчук, Тарас Чубак, Эльдар Тарахташ, Заман, АТР.